якій є сім'ї? В Христовій? Чи в лже Христовій? В якій є сім'ї? Якщо люди вірують в Ісуса, там, де є Христос, там будуть зцілятися всі, там будуть ставати вільними всі. Якщо ви будете виконувати те, що говорить церква, ви скоро війдете в блуд. Тіло хоче блудити. Не тільки наше тіло таке, а й духовне тіло. Істина це є Слово Боже. А Слово Боже це є Христос. Христос одягнувся в Слово, але сьогодні він вдягається в нас. Чи ти несеш слово Боже? Що несеш ти в своєму житті? Ви знаєте. Слава Господу, і ми йдемо далі, ми йдемо дорогою Христа, ми зустрічаємося для того, щоб зростати в Христі, для того, щоб поділитися, поділитися тим, що Господь робить в нашому житті. І я дякую Богові за це. Тому що кожна наша зустріч, чи ми зустрічаємося в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, чуєте? Справді, а коли свобода настає? Коли ти в Христі, коли ти в істині? А чому в новій Тому що ми нове творіння. Я не знаю, чи Шевченко розумів, про що він пише, але він писав справді пророчі слова в цьому. Слава Господу! Ми так хочемо пророцтва. От вам і є пророцтво сім'я нова, вольна. І згадуємо ми і сьогодні його чомусь. Алілуї. Слава Господу, Боже мій. Справді. Як задумаєшся, і подумаєш за тих людей, які сьогодні живуть в темряві, які зв'язані, як подумаєш про людей, які ще не народилися згори, які не є новим творінням, серце болить. І ця милість Божа, яка була явлена для нас, тепер має являтися через кожного з вас. Чуєте? Через кожного з вас. Що часто не дає Духу Божому? Оці благословіння, які Бог дає нам, проявляти в нас, проявляти через нас. Звичайно, це є гріх. Звичайно, це є те, що ми відвертаємося від істини і часто приймаємо те, що дає нам церква, тіло Христове. Знаєте, ми вчора були в одного. Нашого брата Дмитра, і ми з ним розмовляли, і була цікава розмова, і він каже, я говорив священником одним, і я йому говорив згідно писання, і він в кінці, після трьох годин розмови, каже, він наче в тупік зайшов і каже: Ну, я розумію, про що ти говориш, але я мушу виконувати, що скаже церква. То я вам хочу сказати: якщо людина виконує те, що говорить її тіло, Ну, не те, що говорить голова. Куди її відправляють? В дурдом. В сумасшедший дом. Тому що вона тоді творить таке, що голова не може про це думати. Чи не бачимо ми сьогодні в тілі Христовому такої дії, коли тіло говорить, і цей священник. Чуєте, священник в сані, рукопокладений, він говорить, я буду виконувати те, що говорить церква. Якщо ви будете виконувати те, що говорить церква, ви скоро війдете в блуд. Тіло хоче блудити. Не тільки наше тіло таке, а й духовне тіло. Воно хоче придумувати собі якісь речі, які будуть вимагати в Бога. Бачиш Бог, який я. Ти подивися, який я чудесний. Ти подивися, який я добрий. Ти подивися на мене, як я поклоняюся, як я радію. Ти подивися, скільки я тобі молюся. Ти що, не чуєш, Боже мій? Дивися, куди я ходив, де я купався, на які джерела я ходив, бо там з'явилася Свята Божа матір. І там джерело ісціляюче. Я перепрошую, якщо би було так, то чому всі не зціляються? Там, де був Христос, зцілялися всі. І сьогодні, якщо люди вірують в Ісуса, там, де є Христос, там будуть зцілятися всі, там будуть ставати вільними всі. Депресія буде йти, темрява буде спадати з людей, і вони стануть вільними. Чому? Істина зробить їх такими. Істина це є слово Боже. А Слово Боже, це є Христос. Христос одягнувся в Слово. Але сьогодні Він вдягається в нас. Чи ти несеш Слово Боже? Що несеш ти в своєму житті? В якій церкві ти, в якій ти сім'ї? Це питання стоїть сьогодні, напевно, перед кожним з нас. Або повинно постати перед кожним з нас, в якій є сім'ї? В Христовій? Чи в лже Христовій? В якій є сім'ї? Чи в чесній сім'ї, в новій сім'ї, там, де нове творіння, де є любов, де є жертва, один ради другого. Ви подивіться, як тіло наше. Чому Бог нас з тілом порівнює? А тому що страждає один член і страждає тоді все тіло. Невже це незрозуміло стало? О Господь. Благословіння дане нам Богом через Ісуса Христа. А тіло не приймає і не може прийняти. Чому? Бо живе як вороги. О Господи. Подивишся, знову ж пороздумуйте просто. Воно дуже просто. Господь завжди нам показував або на зерні, або ще на чомусь. Тобто на працівниках, як воно, будемо казати, в духовному світі. Я сьогодні хочу сказати про тіло. От уявіть, знаєте, що тіло розчленоване, голова ж одна. яким чином може тіло бути розчленоване і жити? Якщо руку просто відтяте, відділити від тіла, вона потрібна, куди ця рука піде? Що з неї буде? Як вона зможе сама рухатися? Як вона може жити? Як вона отримує команди? Що робити? Вона не може нічого, вона мертва. Тому церква розділена, мертва, і нікуди ми від цього не дінемося. І це все брехня, що ми живі. Це брехня, що одна церква, я буду виконувати зцілення. Зараз так модно стало. Давайте будемо зцілення. Друга церква, а ми, а ми будемо в багатстві рухатися. От гроші йдуть зараз і вже йдуть до мене. І вже навіть є проповідники успішні в тому, щоб проповідувати саме це слово. Це сколіоз, це знову ж щось таке, знову ділення. Сатана весь час знаходить. Як розділити? Як звинувачувати один одного замість того, щоб об'єднатися? Якщо ми не станемо цим об'єднаючим організмом, церквою, єдиною церквою Христовою, нічого з того не буде. Ми ще будемо однією, будемо одним відгалуженням, і будемо казати ще одним якимось я не знаю, яким членом ми будемо там в тій церкві будемо казати, але воно буде відділене, і ми нічого не можемо, і вони нічого не можуть. Ви подивіться, чому християнство зупинилося? Замість того, щоб християнство розвивалося і розширювалося, воно в Європі, там, де воно практично жило, де воно було насаджене ще апостолами, ви подивіться, що робиться. Гей, мода, гей, мода, ви розумієте, про що йдеться? Мужиків повдівали в суконки, повдягали їх на високі каблуки, і вони в католицькому храмі моди показують. Це до чого все? До чого ці педофілії, до чого ці всі монахи, які живуть між собою? До чого це все? Хтось скаже, що ти говориш? Але це пише преса, це вже відкрито. Вас ловлять біля самого папи Римського вас ловлять, Що ви робите це? Ви знаєте, ми говорили про церкву, і от Саша сказав дуже цікаву річ. Я думаю, що ми роздумували над тим. Ми ви час були проти того, щоб піраміда будувалася в церкві. Тобто підчинялися комусь людині одній, яка все знає, яка взагалі то найвища до Бога. Знаєте, на яку джумалунгму ви не вилізли, ви вище до Бога не будете. Якщо його тут немає, на джумалунгмі його точно немає. Хоча він є всюди. І от він сказав, каже: церква має бути в площині. Церква має бути в площині, тобто ми всі рівні. В церкві. Ми будемо ну, органами церкви, тобто кожен буде виконувати свою функцію. Але якщо ми не будемо в площині, ми завжди знайдемо якогось лідера, якого висунемо вперед, який що скаже, давайте зберемо золото і зробимо собі ще одного тільця. І цей цілець може сьогодні виглядати у вигляді нерукотворної ікони того, що вогонь сходить прямо. На православних будемо казати, вони з свічками вибігають, будемо казати, з того закутку, де там в Єрусалимі вогонь сходить, І що? і б'ють морди один одному кожен день. Я не знаю. Я один раз був там, де гріб Господній, там, де Голгофа називається це місце. Я прийшов туди, але я святості там не побачив. Я побачив, як монахи штурхають один одного. Як вони будемо казати, я не знаю на своїх мовах, але я не думаю, що вони казали, я тебе благословляю і в морду б'ють. Я не бачив, щоб Христос це робив. Це сім'я, це християни. Це ви хочете сказати, що ті ж юдеї, які зараз живуть, ті ж євреї, які живуть на території цієї країни, своєї країни, вони можуть увірувати в Ісуса Христа. Вони можуть побачити в жертовну цю любов, про яку говорить Христос? Це християни. Це ті, хто нове творіння, в кого розум Христа. Але все починається з дрібниць. Все починається з того, що хтось знаходиться і придумує, і приліпляє до християнства свої догми, свої виставки, свої якісь там, будемо казати, чудеса, якісь знамена, які часто і в більшості не виконуються Богом, а виконуються сатаною. Чому? А воно не лягає на Євангелію. Якщо слово чи дія не лягає на Євангелію, це від сатани. В Євангелії записано все. Господь дає нам вказівки, чіткі вказівки. Там нема чогось такої водички, можеш робити, можеш не робити. Там чітко сказано, що робити. Там чітко написано, що учні мають робити. Там чітко написано, як ми маємо навчити народ. Там чітко все сказано настільки просто і настільки. Що там неможливо придумати, там неможливо епітети підібрати, якісь порівняння чи ще щось. Там написано конкретно, це Слово Боже. Він не є лукавий, щоб, знаєте, сховатись за якоюсь лечирною, щоб ви мали двояку думку. Одна думка. Христос. Одна думка, тіло Христове і голова одне. І рухатися воно буде тільки коли голова є. Обезглавте тіло, яке тіло може рухатися? То саме церква. Як церква обезглавлена, вона рухатись не може. Ви можете голову Папи Римського поставити, ви можете голову Православної церкви поставити. Я не знаю, скільки там вже Варфоломії, чи хто там зараз, бо їх є вже стільки тих підголовок. Ви можете Протестанську церкву я теж не знаю, я взагалі вже не можу зрозуміти. Там хоч є, хтось один ніби, а тут взагалі голів вже так багато стало. Ви, які говорите, що реформатори, ви, які святкуєте сьогодні 500 років реформації, то ви святкуйте Христа, розп'ятого і Воскреслого на третій день. Ось що святкуєте, яка реформація? Ви знову підсуваєте якесь слово. Яке слово? Крім Христа? Ви подивіться, церква написана з великої букви. Так чи ні? Значить, церква і голова одне й то саме, чи ні? Тіло, Христове і голова одне й то саме, воно написано з великої букви. Неможливо відділити Михайла без голови. Толку з того Михайла з мене, якщо в мене голови нема. Не можна назвати, що оце тіло це голова Михайла, а оце тіло Михайла. Толку, якщо воно розділене. Але воно коли з'єднане. Михайло має силу і має кулак. І має Христа в собі. Алілуя. І має голову яким мені бути? Як Христос? Чи мені бути як. Ісус Господь. Не уявляйте мене погано. Це було раніше. О Господь. І справді, коли ми говоримо світській людині, о, Християни люблять один одного. Ви знаєте, це дуже часто звучить, і воно все більше звучить. Християни люблять, і ви говорите світській людині. А тепер уявіть, що світська людина думає на ці ваші слова. Вона бачить діла. Вона бачить діла. А судити ми можна не судіть, не будете судимими. Вона бачить діла. І Христос нам дає що? дозвіл по ділам судіть. По ділам вашим побачать, кого у вас бачать по ділам вашим? Сім'ю? Чи той, хто ділить сім'ю? Чи той, хто хоче першість вибороти? Кого бачать у вас? Того, хто готовий стати в кінець взад, лише б тіло об'єдналося? Чи ні. Всі під прапори? В яку деномінацію ти ходиш? І я хочу сказати: саме така церква. Пише православ'я з великої, а церква з маленької. І це не помилка. Я навіть не розумів, чому часто біля цього я пишу з маленькою буквою і, себе, вибор... і в себе починаю виправляти. Навіть хтось мене хоче виправити, то я вам хочу сказати: не ставте вперед, перед тілом Христа нічого, крім голови. Єдине, що ми можемо. Являти Христа світові. Тоді світ увірує і скаже, ми хочемо бути з вами. А як захоче світ бути з нами, якщо в храмах наших ідолопоклонство Я знову згадую ту зустріч з сирійцем коли ми тут зустрічалися, я йому розказував про Бога, який наш Бог люблячий, він каже, а наш Аллах теж люблячий. І каже, нема що думати за цих людей, які взривають, які підривають, які там самі себе взривають. І тільки коли Дух Святий мені сказав, що говорити, тому кажу: питайтеся у Духа Святого, я почав свідчити як свідок Ісуса Христа. І лише тоді він замовк і почав слухати. І тоді явилася сила Божа. І він зцілився від трьох хворіб. Я вірю, що він приїде сюди. Вірю. Я вірю, що це склало на нього величезне враження. Тому що він дивився і питався весь час як це? Чи він побачить там, де він зараз є, а він зараз в Москві, чи він там побачить тіло Христове. І від цього буде залежати теж багато. Він поїхав, він заряжений. Чи там буде той працівник, про якого говорить Господь, щоб ми просили, то я прошу Отець Небесний в ім'я Ісуса Христа, Твого працівника, щоб зустрівся з ним і довершив цю справу. Зібрав урожай, Господи, в засіки твої. Я прошу Тебе, Оче, в ім'я Ісуса. Ми можемо молитися. Денно і нічно ми можемо зараз поставити в церкві питання. І я думаю, багато погодилися. Давайте вечором збиратися на три години чи на дві години і будемо промолювати всяку ситуацію, промолювати за людей, цепочки робити. Роками я почув взагалі, я не можу зараз сказати, де це, але я почув, що кажуть, вже роками моляться, що хтось це навіть фінансує. Хто фінансує роками молитися? Де ми бачимо, щоб Ісус Христос роками молився, щоб сліпий прозрів, чи кривий став, чи має це на увазі, щоб явити любов людям? Де ми бачимо це? Де Він вчив нас? Він казав: Я дивлюся і роблю так, як Отець. Ви уявляєте собі, Ісус Христос на землі перед тим, як вступає в служіння, три роки безперестанно молиться. Христос в нас. Це забирає в людей. Людям, людям здається, що вони приймають участь в великій Божій справі. Та якщо так моляться вже роками, то я вам хочу сказати, да, вони якби християни, ми навіть на них можемо подивитися, як на героїв віри, але я вам хочу сказати, вони не служать Богу. Яким чином великий Бог, галілу, який сотворив всесвіт? Ви подивіться на сонце тільки. Воно кожен день встає. А ми так як там один, одна народність, знову ж таки, така цікава інформація. Вони моляться кожний вечір, щоб завтра сонце встало. Пристаньте молитись, воно все рівно встане. Можливо, вам треба зовсім інше щось. Можливо, вам треба просто перебувати в сім'ї, радуватися. Чому ми весь час думаємо, що ми повинні стояти, плакати, поклони бити, на колінах ходити до плащаниці. Через... Тепер придумали, що через цілу церкву на колінах бабки йдуть. Ледве вона, бідна, ходить, її ще поставили на коліна, вона, бідна, доповзла до плащаниці, а назад вже її двоє ведуть. Це що, Бог? Ну я розумію, якщо так би було, що Бог це, і йому це угодно, то бабка мала встати. Викинути палки костелі свої і в припляску піти Алілуя, Аллилуйя, Господи! Ну, цього не стається. Не стається біля тих джерел, не стається там, де діти як кажуть, якесь марево бачили. Та я вам хочу сказати, купа дітей придумують, хто зна чого. Вони навіть пишуть не Діва Марія була, а вони пишуть прекрасна пані. Я читав теж це, яка прекрасна пані. У нас з'явилося, не буде там цей бульби у вас, не буде ще щось таке. Вона прокляла цей край. А діти кажуть, це, це з'явилася, стерегла. Це Бог, Бог каже, я вас забезпечу. Не думайте за завтрашній день. Де написано, що Бог сказав, що нас покине. Ні, бо я тримаю його руку важку. Прям Марія, Розумієте, Оляйте Божу руку. І цей бред читають люди і вірують. До чого це? Я вже не хочу таких речей навіть читати, тому що мені вистачає одного двох, тому що воно все повторюється в тій чи іншій мірі. О, Господь! Звідки таке взялося в церкві? Я хочу спитатися вже не тих, хто тут сидить, а можливо, ви прийшли сьогодні в перший раз, може, в другий раз. Ви все ходите ще в свою парафію. Я не можу назвати парафію церквою. Не можу. Воно має чітке ім'я. Сатана присвоїв. Парафія. Секта. Парафія це і є секта. Щоб ви знали. І нічого іншого. Закрита. І старший там священник якого повинні слухати. Ви знаєте. Навіть зараз оце називають служба Божої люди ходять. Я не знаю, що там, де там служить Бог і де там служать ті, хто служить як Бог. Я, я цього не бачу. Я, до речі, це не бачу не тільки в православній католицькій церкві, я цього не бачу вже і в протестантських церквах. Вони знають слово прекрасно. Вони беруть все слово, вони такі заміси роблять на старому заповіті, будемо казати, на псалмах, видаючи такі перли, думаєш, Господи, звідки вони все знають? Ну, в них нічого не діє. Вони далі стоять з записками, далі дивляться на годинник, що проповідь має бути 15 хвилин, навіть стукають по ногам один одного, що вже треба закінчити. Люди психують, тому що вже треба було закінчити, я вже мав бути зовсім в іншому місці. Так ти прийшов куди? В сім'ю? Ти прийшов в церкву, тут голова Христос? О Господи. Як живе твоя сім'я? Як живе твоя церква? Церква є, це є сім'я, бо Ісус Христос нас називає як? Синами? Ні. Ісус Христос називає братами і сестрами, так? А Бог як називає нас дітьми своїми? Це Він вирішив, це не ми вирішили, що Бог, а ми ж діти твої. Ні. Бог нас називає дітьми своїми. Через Ісуса Христа і благословляє нас усяким благословінням через Ісуса Христа. І щоб це благословіння працювало, він дає Дух Христа. Тобто в нього чіткий план, він записаний, чи ти проростаєш в тому, що в тобі дух Христа. Який дух в тобі? Що ти говориш, які слова твої, які думки Твої, про що ти думаєш? О Господь! Слава тобі! І так? Справді тіло Христове. Як всі знають дуже добре, ми є члени один одному в тілі Христовому. Тобто нема нічого старшого, нема нічого меншого, все потрібне. Нирка потрібна? Потрібна. Потрібна чи ні? Сечовий міхур потрібний? Потрібний. Рука потрібна? Звичайно, що так, а хто ложку в рот дасть. А Зуби О, зуби теж потрібні. Спитайтесь бабушок, як без зубів тяжко жити. Очі потрібні, звичайно, в яму не впаду, все потрібне. Господи Боже мій, кожен із вас є цим органом. Ви потрібні чому? Кому? Тілу Христовому. І голова буде піклуватися про вас. І ми повинні приймати в цій справі Божій, тобто в тілі Христовому. Ви подивіться, що нирка ліниться, вона працює. Ти написан вночі води, вона вночі буде працювати. Так чи ні? Алілуя. А легені дихають безперестанно. А серце б'ється, кров качає, а жили Боже мій, аллилуйя. Який організм складений? І давайте подивимося тепер на церкву. Це теж організм. Хворий, немічний. Нічого немає, бідний. Царство Боже, тільки на небі. На землі нема. А на що от наш тоді молишся? Який наш? Царство твоє як на небі, так і на землі. Воля Божа. З царством з'єднана. Яка воля Божа? Щоб було як на небі, так і на землі. Господи Боже мій, що ти говориш? Ну, але так написано. Царство тільки там. Чому? Да ми в церкву, коли приходимо, яке царство ми бачимо. Да, ми побачили, що в протестантських церквах трошечки більше на машинах їздять, і ми не бухаємо. Вони вже так загордилися цим. що інші бояться до них підходити кажуть, а ми бухаємо. Але я вам хочу сказати: ну коли ми подивимося на світ. І не подивимося на тих людей, вони краще живуть, ніж протестанти. Все рівно, вони мають, вони гуляють, вони мають це гроші мають. А ті, тільки думають про те, що ми не бухаємо, значить Бог має нам дати і ми будемо мати більше. От і все. І вони справді, ніби мають більше. Ну, знову ж, гординя з'являється. І до них теж не хочуть приходити. Здавалося, і за чого? Це одна з причин теж. Вони моляться на мовах стоять весь час. А Бог каже, що через Павла? Каже, не треба молитись на мовах. До вас люди не будуть приходити. Вони думають, що ви біснуєтеся. Ні, вони вперто моляться, бо пару старих кажуть, як... ви не маєте права заборонити нам молитись на мовах. Ми молилися все життя. Я тобі хочу сказати, або ти підчиняєшся Слову Божому, організму Божому, голові Божій, розуму Христовому, або перепрошую, закрий рот. І справді. Подивіться, на весіллях чи ще щось, коли є сім'я і коли є сім'я дружня. Коли брат нап'ється, говорить дурниця, а сестра, яка може і впливає на брата, бо це її брат. Він підходить і каже: закрий рот, на тебе дивляться, як ненормального. Не закрий рот, Ти сядь або їдь додому. І вона що робить? Вона не мовчить. Всі ж решту мається на увазі, вступають в суперечку з таким чоловіком, бо самі такі самі. І що виходить часто? Бійка. Те саме зараз виходить і в церкві. У нас нема братерства. Немає, це обман. То, що вони кажуть, що ми любимо, це обман і це всі бачать. І не хочуть в таку любов вступати. Не хочуть. А там, де справжня любов, то ті всі, що не хочуть, вони всі налітають на цю любов. Вони не хочуть бачити серед нас любов. Вони не хочуть бачити серед нас сім'ї. І справді, церква це і є сім'я. Чому? Бо ми християни. Нас об'єднує одне християнин, нас об'єднує тільки Христос. Ніщо більше нас об'єднати не може. Але якщо ти приходиш в свою сім'ю, будьте уважні, якщо ти в свою сім'ю приходиш всього-навсього, в неділю один раз на півтора години, і то спішиш, тільки закінчилося, і вискакуєш, і біжиш, або з кимось зустрівся з одним чи другим, поговорив, а всі решту тобі взагалі, як кажуть, тобі фіолетово, що вони як вони живуть, як кажуть. Один мій друг теж. Мені фіолетово. Він правда йому фіолетово, що ти скажеш, йому не фіолетово, що йому Бог скаже. Якщо ми слухаємо один одного, слухаємо пльотки один на другого, якщо ти можеш вислуховувати це, то я перепрошую, що, який корінь в тобі? Гіркий. Якщо ти не можеш сказати братові, підійти і сказати, отам неправильно, оце не так. То чи ти чесний перед братом своїм, чи ти не радуєшся, та хай справляється самі. Нащо мені говорити? Що я буду вступати в ті всі суперечки, не суперечки, а в ці правди, неправди, не знати, чи він прийме, чи ні. І отак живе церква. Вона просто живе. Ми праві, бо ми православні. Ми католики, бо ми Вселенська церква. Я вам хочу сказати, де Вселенська церква? Якщо Вселенська, і це було би справді благословіння, то Дух Святий, чуєте Дух Святий, Він це благословіння би приносив в цю церкву. І ця церква справді проростала би в істині, а не в обмані. І вони б не говорили, ми не можемо це викинути, чи це викинути, чи від того відмовитися, бо церква так написала, і це слово, яке говорить церква. Ми повинні слухати церкву. Дорогі, ми повинні слухати Слово Боже. Ну, від, відмовтеся від того. Якщо ви не відкриєте Євангелію, якщо ви її не почнете просто читати, просто читати, не треба на пам'ять читати. Господь буде вчити нас згідно Євангелії. Ви подивіться, перші християни не мали Євангелії, але вони мали всі дари. Вони слухали, вони приймали і цим жили. Якщо ви слухаєте і не приймаєте, і цим не живете, то що ви слухаєте? Ви глухі. Про що говорить Христос? Ви сліпі, а куди сліпий сліпого приведе? Як бути вільним? Тільки в Ісусі Христі. Як бути вільним, слухати голову? Як бути вільним? Чути голос пастиря свого. Якщо ти не чуєш голос, всі хочуть чути прям голос такий. У -у -у, ти чуєш Сережа, ти чуєш Міша. О Господь. Що сказав тобі Ісус, який віддав своє життя за тебе? Що ти чуєш в нього? Як відкриваєш Євангелію, чи ти чуєш, що Євангелія говорить до тебе словами Христа? Ні, я молитовник читаю. Через молитовник до тебе говорить якась людина. І чи говорить до тебе, бо на автоматі просто читають люди? Чи ти знаєш ті слова, які сказані в Матвії, останній вірш. Знаєте, дуже мені подобається. Останні вірші. В Марка останні вірші, потужніші, будемо казати, для віруючих, які говорять, що віруючого будуть супроводжувати чудеса і знамена. Тепер візьмемо, давайте, що ж в Матвії написано, 28 розділ, 20 вірш. В 19-му він говорить, навчіть народи. А зараз я вам прочитаю далі. Дуже цікаво, відкрилося сьогодні зранку. Алілуя Навчаючи їх берегти все, що навчити народи, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Чуєте? Хто буде слідкувати за тим, що заповідав Христос? Хто буде виконувати Слово Його? Хто буде допомагати нам? Дух Христа, який в нас, тому Він каже: отож, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Яким чином людина не духовна може зрозуміти ці слова? Де тут Христос? Де ти його бачив? На, де він на староєврейській тут ходить по Львову чи по, по братів рогатинців? А, напевно, він тут -вот ходить, біля Диманджару, прямо до вас зайшов. О, дивіться, в обліку він. Вже світиться, бачите? Навчіть народи. Це духовне. Якщо людина не народилася згори, вона слово Божого зрозуміти не може. Вона тілесна. Вона весь час буде дивитися навіть на Христа як в тілі, як на людину, але не як на Бога. І це нас привчають дивитися так. В нас візьмуть, будемо казати, намалюють ікону Ісусу, такому маленькій дитині всунуть голову на голову, таку корону здорову. Я перепрошую, вдягни ти таку корону на голову попробуй походити. Вдягни своїй дитині. В неї сколіоз буде. Та корона не ця в Бога. Корона слави в нього. Це духовний Бог є дух. Що ви, що ви виробляєте? Цариця царів і над царями, і вже цариця Божа стала матір. Ні, вона людина. Через неї Бог приходить через Дух Святий, коли мається, вона приймає що? Слово від ангела? Слово посіялося. Що слово? Слово вдягнулося в тіло. Вона тілесно приносить Христа. Но Христос, він творець, Він був до того. Вона не може бути матір'ю Христа. Ви, ви розумієте, що Бог, ви подивіться. Авраам, згадаймо Авраама. Авраам взяв сина, Бог йому сказав, принеси його в жертву. Він бере сина, бере осла там, все, грузить на нього дрова, і він пішов. Він пішов виконувати волю Божу. Він вірив. Він пішов до Сари. Ні, він послухав Бога і пішов робити те, що Бог сказав. Він пішов до Сари і ще раз звертає увагу. Ні, він не пішов до Сари. Він що, не любив Сару? Він її любив. Подивіться, скільки він з нею носився. Він вірив в Богу, що вона принесе дитину, і він буде батьком народів. Він вірив в Богу. Сара там йому підсовувала, це інше питання. Це мало теж відбутися. Чому? Це Боже проведіння. Бог знав, що так буде, але він бачив вірність Авраама все рівно. Він пообіцяв, те, що Бог пообіцяв, він здійснить. Давайте подивимося тепер на Христа. Христос, Син Божий. Ну і син Марії через тіло. Чи Бог присилає ангела і каже Марії, ти знаєш, зараз наш Ісус піде куди? На хрест. Бог не приходить туди. Він говорить з Христом, Сином своїм. Син свідомо йде, на що? На те, щоб вмерти за кого? За тебе? Щоб ти в нього повірив, щоб ти повірив, що Він вмер за тебе, що він пролив кров, що його рани ісціляючи, що він забрав всі прокляття, він пішов ради тебе, щоб стати головою церкви, щоб прославити Отця Небесного і сам бути прославлений. Щоби потім ти жив, як Христос, і теж отримав, що прославлене тіло, Бог тебе прославить, якщо ти будеш виконувати волю Божу, ставати Сином Божим. Це його воля, щоб ми були синами Божими. Бог не приходить до Марії. Марія там біля цього Христа теж плаче, дивиться, як розпинає Христа. Марія не пам'ятає, що він, Бог, навіть, бігаючи за ним, коли йому 12 років було, коли він пішов і проповідував, будемо казати, вже в 12 років. Він сказав, і ти що не знаєш, чого я сюди прийшов? Він не говорить з нею, як з мамою, він говорить, як з тою, яка теж залежна від. В житті буде від нього, і якщо вона не прийме його за Господа, якби вона не прийняла, вона буде що, в пеклі? Вона приймає його за Господа, вона розуміє, їй знов нагадується. Давайте Йоанна Хрестителя візьмемо, теж він присилає до Христа, каже, це ти чи чекати іншого. При тому, що він каже на цій же ж воді, коли він стояв і хрестив, каже, за мною йде той хто. Ремінця я йому не можу зав'язати. Дивіться, які сумніви в людей. Петро не мав сумнівів, казав, я вмру з тобою. Бог ні з ким не радиться. Бог дає свою волю, і ти живеш цією волею чи не живеш, вибираєш ти, Але краще жити волею Божою. Чому? Там все правильно. Там життя вічне, там дорога Христа. Бог не буде ні з ким радитися. Коли Марія прийшла і казала, давай вино зроби, що він сказав? Відійди від мене. Коли брати перейшли, кажуть, іди там, яви себе, прослався там, почни щось робити. Вони то розуміли, що в нього є, що щось в нього не так, як в них. Ну вони сперечалися з ним. У них, був спротив до нього. Вони хотіли керувати Ісусом Христом, так само, як і сьогодні. Маса людей, церква хоче керувати головою, але це неможливо. Ти можеш своєю головою керувати тіло, можеш, але Христовою головою керувати тіло не буде ніколи. Тому що там є істина, там є правда, там є життя, і там є праведна дорога. І там один раз сказано, і воно сказано назавжди. І все це збудеться. Чи ти будеш там слухати голову Христа, чи не будеш? Чи ти маєш розум Христа, а сам ходиш як помішаний? Як може бути в Християнина депресія? Це егоїзм. Це ти егоїст. Ти завжди будеш виступати на стороні сатани. Егоїст, завжди. Я права, я така, чи я такий мається на увазі, а всі навколо мене. О, мене не люблять, мене не хочуть. А як тебе такого любити засопляного? Коли з тебе тече все? Ти думаєш, цією печалю вибити в свого чоловіка любов не буде такого? Ти хочеш печалю, ми будемо казати, стогонами. Да, є стони невимовні, але мається на увазі, церква весь час стогне. Ми весь час в поразці. Невже Христос вмирав, щоб ми були в поразці. Подумайте над цим я. Я не можу спокійно говорити. Я не можу спокійно говорити. Я чесно вам кажу, не можемо ми бути в порасі. Знаєте, люди хочуть тільки одне. А якщо ти з Господом, значить ти маєш, знаєте, зайшов. А тепер згадайте, чи не те саме думали про Христа? Зайшов у міськраду, зайшов до президента, всіх вигнав, висів на кріслі, в цьому шкіряному і підписуєш укази. А ви подивіться на Павла, на цю кольку, то його побили. Павла побили. Ви собі тільки уявіть, як це можна було побити Павла. Просто уявіть собі, як його можна було каменувати. З ним сам Бог. Не він діє, а благодать навколо. В нього сила була. Він говорив слово, а на нього плюли, його обзивали, його проклинали, його в тюрму сажали за слово. Бог не обіцяв нам цього, але ну, Він обіцяв нам небеса, він обіцяв, що ми будемо тут в мирі жити, в радості. Він обіцяв, що ми праведні. А ми прийняти цього не можемо. Ми хочемо лише влади, якої? Тої самої, що питали в Христа, а коли ти восстановиш наше царство? Всі дивляться на таких людей, які проповідують слово Євангелія, які проповідують і не кажуть: Слухайте, я буду стріляти, ви дайте гроші, ви давайте, розвивайте царство Боже, давайте гроші, давайте гроші. Якщо тобі свій дух не скаже цього, ти ніколи не будеш нічого розвивати. Ти не можеш навіть біля тебе сидити людина, яка їсти не має, ти її ніколи не спитаєш. А ти маєш що їсти? Ти ніколи не запросиш новонародженого. Ви знаєте, я хочу згадати свою внучку зараз, Соломію. Я просто бачив, як вона чекала всіх тих трьох, які прийшли в її сім'ю, її братиків і сестер. Вона кожен раз вона гладила животик мамин. Вона там прислуховувалася. Вона каже: Ой, я так чекаю. Ой, братик буде! Вона радувалась братику. вона думала, як там назвуть. Вона менше думала, але ну, вже вона, коли стала старша, вона почала дітей називати. Але як вона чекала, як її пам'ятаю, народили Галя, народила дитинку другу Матвія та сіла на вилізла на диван, не на диван, а на ліжко, щоб, не дай Бог не упустити дитинку. Каже, дайте мені її на руки. Вона цілувала, вона радувалася, вона каже, Боже, ми будемо з тобою скоро бавитися. Ти мій братік, ти цей. А як сестричка народилася остання. Господи, як вона чекала ту сестричку, вона ім'я вибрала. Вона носила ляльки, тренувалася, що вона буде її так носити. Каже, мені скоро ляльки не потрібно, в мене буде сестричка. А тепер послухайте, що я вам хотів сказати. А ви чекаєте, так, народження нових людей? Скажіть собі. Чи ви чекаєте, що хтось сьогодні покаяться, що народиться згори, що ви теж прийдете і скажете. Що ви скажете цьому новонародженому? А, мені треба з Оксаною погодою поговорити. Для мене там треба це й саме. Оксан, що ми робимо? Куди ми їдемо? А, Анастасія, що там нового? Як в тебе? Ти маєш то чи то? А ти вас нічого не цікавить в більшості. Люди народжуються і не приходять. Чому? Вони так, як сироти стають. Ну, подивіться на себе. Чи справді ви, як ця соломійка, чекаєте, народженого згори? Чи тільки між собою, тому що ми вже покаяні, ми вже народилися. Знаєте, ми в одну групу ходимо в садіку, чи в одну школу. Що тебе цікавить в церкві? Що тебе цікавить в тілі Христовому? Де ти знаходишся? Як ти чекаєш їх? Чи ти поїхав до когось, чи ти запросив когось на каву, а в мене грошей нема. Ти запросив когось на каву. В тебе нема. Ти думаєш, може в когось, може ще менше є, Ну ти хочеш благословення, ти хочеш мати набагато кав, але ти не можеш їх отримати. Чому? Та ти ніколи нічого не жертвував. Церкві жертвувати це не обов'язково цер... жертвувати на те, щоб розвивалася церква і йшла далі. Жертувати церкві це жертвувати організмом. Якщо мене рука чешеться, я нічого не питаюся, вона чеше другу руку. Коли народжується новий чоловік, зверніть на нього, познайомтеся, спитайтеся, може цей чоловік шукав Бога і прийшов сюди і надіявся, що тут є сім'я, що тут є справді християни, що тут є церква. А не ще одне зборище. Давайте послухаємо, так, да, Михайло там лупить все. Він світло, він світло, він лупить католиків, православних, нічого не боїться, він навіть проти протестантів виступив, він навіть виступив проти реформаторів. Та я вам хочу сказати, я розрушаю діла дьявола. Так було призначено з мого народження. Батько сказав, каже, буде Михайло, родився на Юра. Вибрав ім'я, мамам ім'я вибрав Юра, 6 травня. Ні, буде Михайло. Чого? Той чертей ганяв на небі, цей буде на землі ганяти. Що було сказано? Ми сьогодні їхали і згадали за цей момент. Було сказано пророче слово, Саша каже. От він сказав, каже, це ж було пророче слово сказано в твоє життя. Коли, Коли я народився, отакий от, от. Пісю кугаму. Навчіть народи, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Що Христос заповів. Господь. Любити. Він записав на наших серцях любов. А любити це піклуватися. А любити це віддавати. Любити це зустрічатись і говорити не тільки, тому що ми двоє знаємося, чи в мене оці подружки, я з ними прийшла, чи в мене це мої друзі, я їх привів сюди, я їх народив в муках породільних і так далі. Ні, дорогенькі. Слава Богу, ви рідні, ви вже близькі, але но з'являються нові діти, яких треба ще бавити, яких треба ще підгодовувати словом, тим життям, то що як ви живете. Коли ви останній раз з кимось говорили? Ну, чесно, ви собі скажіть, я говорю сьогодні до вас, я говорю, можливо, і до тих, хто будуть нас слухати. Коли останній раз виявляли Христа? Коли? Коли ви сиділи, будемо казати, з людьми, маючи якусь працю, ще ще щось таке. От, коли ви це робили? Я себе ловлю, що я не так часто це роблю теж. Але слава Богу, Господь почав давати мені це розуміння, я тепер розумію взагалі. Що робили в мене батьки? Я тепер розумію, звідки в мене це розуміння, що Господи Боже мій, якщо їде хтось людина, приїхала обов'язково її покорми. А я, та я не хочу їсти. Люди скромні. Якщо хтось прийшов до тебе, значить він прийшов до тебе, ти маєш щось сказати. Що просто так людина прийшла до тебе? Привіт, давай кави поп'ємо. Чи ти розкажеш їй про сім'ю? Про тіло Христове. Чи ти розкажеш, що голова наш Христос? Що ти розказуєш людині? А взагалі що ти явиш їй? О Господь слава тобі. А в нас в сім'ї Божій? На все Божа воля. А воля Божа, щоб ми жили в перемозі. Щоб ми являли Христа, щоб ми стали синами, щоб явно, по ділам можна було нас судити. Чуєте? По ділам? А що я можу? Що я можу? О, ти можеш, в тебе є. Я вам хочу сказати, в мене була мама кондуктор з трьома копійками, які вона. Прийшла на роботу в четвертій годині, бідна рукавиці, такі, знаєте, з пальцями, тому що тоді морози були по 25-30 градусів, а було два вагони. Вона перескакувала, приходила, пальці відморожені чуть не були. В мене був батько інвалід. І отаких от купан лінивих людей приходять в церкву, самі нічого не роблять і іншим не дають. Ще часто вимагають. Я говорю про лінивців, я не говорю про тих, хто не може, тому що не всі зможуть, наприклад, бути там. Бізнесменами, чи не всі зможуть бути директорами, ми будемо і працювати. Але коли ти даєш роботу, ви знаєте, я вже не раз давав роботу людям, які приходили сюди, тут каялися, віруючи, такі все, вони приходили із інших церков, харизматичних. Я не хочу сказати, що вони приходили тільки там з православної католицької. Ні, які вже давним-давно, по 20 років, вже, говорять, вони вірять, вони все знають. Що не почне говорити? Вони все знають. Ну, коли подивишся на їхні плоди, Плодів немає. Ну вони все знають, але без роботи. Ти знаєш, мені так важко все. Береш роботу. Робота не бий лежачого, кормлять ще й гроші платять. Но мається на увазі через зовсім короткий час люди, які справді тут працюють, які не приходять на християнські зустрічі, вони дивляться на мене через призму цих людей, цих так званих в лапках християн. Вони ну, дивляться на мене і не можуть зрозуміти. Я ходжу, вони приходять до мене, знаєте, і кажуть, я не знаю, можу показати, ну, ну йди, Сереж, на тобі завжди. <рес> да, оце він міша, да? а я працюю. Всі до мене, Михайло Федосіч, добрий день. Ніхто мені не кланяється, я не дозволяється на роботі. Я нормально відношуся з нашими працівниками, вірю, що так. Ну, я строгий, тому що ви не можете дати їжу, яку ви не дасте своїй мамі. Ви маєте робити так, щоб ви могли цю їжу з гордістю принести сказати, мама, от я спеціаліст, дивися, як смачно. У мене був такий випадок, що я, знаєте, вже став таким християнином, що що не робили, я казав, так не можна, ви зрозумієте, ви розумієте. І коли я відкрив Євангелію, кажу, Господи, я не знаю, що робити з тим. Може закрити ці ресторани, то все позакривати, кажу, я їх прошу, вони не чують. Я читаю, а там написано, що Ісус Христос ревнував про дім свій. Що зробив? Сплів шнурків, сплів батіг і повиганяв то все. Я зрозумів, а он що, я приходжу, тарілка така, знаєте, все поставили, все зашкурбучене, якесь закручене. Кажу, хто це думає їсти буде? Я прийшов, ну, я прийшов вже зі знанням слова Божого, Алілуя. Я кажу, хто робив? Мені викликають, хто робив. Я кажу: ну, дивися, колись я тобі казав, що завези своїй мамі. Ти не захотіла. Я тоді якось промовчав. Ну, мені це не подобається. Я ревную за цей ресторан, тому що я, на мене дивляться, не на тебе. Ти там десь на кухні схована, а всі знають про мене. То я тобі хочу сказати: оце все? Ні ти не будеш їсти, і ніхто. І я підкидаю цю тарілку до, до стелі, ця тарілка падає, розбивається кажу, заплатиш за все. До сьогоднішнього дня мені вистачило цього одного разу. Взяти цей батіг. І зробити мається на увазі те, що я би мав зробити. Як ти відносишся теж до своєї роботи? І от Михайло, да? О, для всіх там я Михайло Федосєвич, тут я вже Міша. Міша, ти знаєш? І він перед моїми всіма працівниками йде зі мною і розказує мені. Як йому там то, як то, то, він не йде для того, щоб мені розказати. Я ж відчуваю, що він йде для того, щоб показати моїм працівникам, що він зі мною за пані брата. А ще деякі підходять і кажуть, ви щось скажіть, то я мені ще скажу, він вам тут зразу зробить. То я вам кажу, я зроблю, я вас вижену. Зразу. Були такі, що лізли за барну стійку і керували, що там робити. Приходили і казали мені зробити то чи то. Я перепрошую, це християни? Ми часто хочемо, ой, ото є бідні, є церква мігруючих бідних, знаєте, які робити не хочуть. І ми їх теж вичислили. І вони перестали приходити сюди. Ну, ми їх чекаємо для чого? щоб з тих лентюхів зробити справжніх християн, справді тих, хто приносить плід, де б вони не були, чи на роботі, чи вони були в духовній роботі, чи були в тілесній роботі. Вони завжди мають являти, що еліту це християнство. А говорити, знаєте, як в більшості в церквах кажуть, не вкрадеш, не проживеш, то мається на увазі, яких буддистів чи мусульман ви хочете запросити в свою церкву? Куди ви їх можете запросити? Та вони більше віруючі, чим ви. Так, да, Вони неправильно вірять, але вони більш віруючі. Вони кращі від вас. Чуєте? А кращий Христос. Христос в нас. Народження згори. господи, що воно дає? Розум Христа? Де мудрість черпати? Від Бога? Просіть мудрості.